На годиннику 14:00 анонсований час зустрічі кандидата в президенти немає. Я прийшов того, що я хочу хоч трошки щось змінити для своїх дітей, внуків. Тільки для цього, більше не для цього. Поки, скажімо так, чую одне й те саме. Може, які-небудь будуть пропозиції, може, якісь будуть питання, може, якась допомога буде потрібна. Зараз же вибори, волонтерська допомога і так далі. Я, якби серед бабусь, найперша в черзі. На зустріч прийшло близько 70 миколаївців. Серед них більшість – однопартійці Юрія Дерев'янка. Я слідкую за ним. І якби повідомляють. Ми знаємо один одного, тому це не секрет, не таємниця. Друзі сказали. Друзів з вами також прийшли? Так, а вони тут одні із... Зустріч розпочалась о 14:28. Юрій Дерев'янко поспілкувався з виборцями та розповів про свою програму. Ми виступаємо за те, щоб Україна була без олігархів, без корупції, і для цього всі наші основні пункти програми на це спрямовані. Тобто ми хочемо, отримавши повноваження, важелі впливу на процеси, на прийняття рішення, забрати у олігархів монополію на економіку, монополію на формування влади, монополію на політику і монополію на засоби масової інформації. Перспективи програми Юрія Дерев'янка оцінив політолог Федір Левченко. Юрій Дерев'янко, це ж знову ж таки, тут треба говорити про його, скажімо так, бажання провести свою окрему політичну силу на Верховну Раду України. Річ, яка і подобається багатьом іншим виборцям, це все ж таки електронний уряд, електронне голосування на майбутніх тих чи інших виборах в Україні. Це така тема, яку ніхто не хоче чути, всі бояться, зрозуміло, але до неї ми все рівно вернемось, і голосування в електронному вигляді, думаю, дуже цікава тема, яка може підняти для нього голоси. Наступна зустріч Юрія Дерев'янка з виборцями відбудеться сьогодні в Херсоні. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.